Людина живе у цьому житті, вона теж проливає багато сліз. І коли людина залишає це земне наше життя, знову рідні, близькі, друзі плачуть і сумують. Тому і можна назвати нашу землю долиною сліз. Так багато сліз проливають люди в своєму житті. І сьогодні біль, сум і сльози не тільки на обличчях рідних і близьких, на обличчях всіх українців. Бо сьогодні прощаємось з такою Божою Людмилою, з людиною, яка йшла разом з народом, йшла до того управління, щоб почути тільки одне, щоб почути тільки СБУ з народом. Вона стала на коліна і молилась. Вона не кричала, не стучала, не била ніщо. Вона тільки молилась. І що отримала відповідь? Оця молитва, яка привела до тої кулі. Хтось може подумати, що вона переможена, тому що ось бездоханне тіло лежить перед нами. А той, хто нажав на той спусковий гачок, він вийшов переможцем. Але це не так. Це не так, тому що душа її отримує Царство Небесне, тому що була прервана молитва. Тому що і сьогодні церква згадує про страшний суд і говорить нам про тих, які у своєму житті жили з вірою, з любов'ю до Бога, з любов'ю до ближнього. І про тих, які такої любові не мали. А ті, що мали любов, які мала її раба Божа Людмила, до тих слова Господні стосуються. Війдіть, благословенні Отця мого, у Царство Небесне і отримати оселю, готовану вам від віку, від створення віку. А ті, хто нажав у той спусковий гачок, не тільки отримує суд над тілом, але отримуєте суд над своєю душею. Бо для тих були слова Господні. Йдіть, прокляті, у царство підземне, у царство пекла, де будуть слуги диявола з дияволом відбувати своє покарання. Ми сьогодні, дорогі браті і сестри, молимось за душу. Бо саме душа Раби Божої Людмили пішла до Господа Бога. Саме душа, та частичка Божа, яку Господь поділився з кожною людиною, це праведна душа, на цій прерваній молитві пішла до Господа Бога. І сьогодні ми продовжуємо цю молитву за цю безсмертну душу. І просимо, щоб Господь був милосердний до душі Раби Божої Людмили, до цієї справжньої українки, справжньої патріотки, яка хотіла тільки почути одне, що народ єдиний. Ми молимось за цю душу і просимо, щоб Господь проявив свою любов і милосердя до душі Раби Божої Людмили. І просимо свою молитву, щоб Господь прощав всякий гріх, який вчинила вона під час свого земного життя. Адже знаємо, що кожна людина, свідомо чи несвідомо, кожен день у своєму житті, чи думкою, чи словом, чи ділом, творить гріх. Тому і зараз, цю хвилину прощання, перед початком останньої земної подорожі за місце останнього пристановища Раби Божої Людмили, звертаючись до рідних, до близьких, до всіх присутніх, може хтось пам'ятає якісь погане слово, якийсь гріх, то прошу вас, простіть її. І знову прошу, простіть її. Хай Бог прощає. І ще прошу вас, простіть її. Хай Бог прощає. Ми прощаємо, каже, ми з вами прощаємо. Я просимо свої молитви, щоб Господь прощав, щоб Господь прийняв цю душу. Душу справжньої патріотки, справжньої українки, у своїй святій причистій руки і поселяв її в місті світлим, у місті квітучим, у місті спокою. Попрощається Божа Людмила, цими нами вирушає в останню судну подорож. До місця того останнього пристановища буде працювати це бездоханне тіло до загального спасіння меркуль. А душа, супроти тих Божих ангелів, буде підноситись до Господа Бога, щоб отримати те місце світле, місце квітуче, місце спокою, те місце, де святії праведні спочивають, те місце, яке зветься раєм, місце Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. У блаженньому спінні вічний спокій подай, Господи, спочивіно приставлені безвидно об'єдні рабів Божі Людмилі і сотвори їй вічною пам'ять. Yeah.
Нехай вічна пам'ять, вічна покій буде, спочилі безвинно поєднання рабу життя з милими. А зараз свічки, що тримаємо в руках, потушіть. Хай хтось збере ці свічки і хто ще там. І прощаємось і будемо шати останні зима подорожі. Слава Ісусу Христу! Шановна громада, частина людей по праву руку, будь ласка, знищуємося туди, вглиб Майдану, тут робимо коридор, щоб люди, які попрощали.